як глобус, як мікрофон. Тому архітектор, ми мали зустріч з архітектором, і він зробив таку пропозицію, що тут будуть крона, як дерево це буде, будуть крона, тут буде виїмка, в тій виїмці буде церква вдалині, яку там залишили, і ще там якісь, може, вози людей везуть, отаке. От, і тут буде отак коріння, то це коріння, то так буде корінням все, весь стовбур переплетений. І внизу буде напис, правильно, так як десь? Так, внизу там теж вирішували, який, ну, в тому плані, що це депортація. Тобто, щоб ну, і тут теж буде так, по тих кронах дерев, то люди, які йдуть, які вигнали своїх. А скажіть, будь ласка, який розмір має бути? Воно має бути компактне, правда? Ну, власне, за розмір теж від, казали, десь від 2 в районі 2,40, 2,80, отака висота. І планують десь у 2013 році до фестивалю? Хочуть в цьому році його поставити, як там вийде, не знаємо, бо треба шукати спонсорів. Розумію. А ви